Всім привіт! Сьогодні хочемо поговорити з вами про тепловий удар у тварин. Думаю, не потрібно пояснювати, що це таке. А ось про симптоми, першу допомогу та профілактику зараз розповімо. Насамперед, які тварини перебувають у групі ризику? Це породи з плоскими мордами. Мопси, бульдоги, шарпеї, пекінеси, екзоти, персидські та шотландські коти, а також улюбленці із густою довгою шерстю. І, звичайно ж, тварини, які страждають від серцево-судинних захворювань, ожиріння чи епілепсії. Які симптоми перегріву у пухнастиків? На початковій стадії це прискорене дихання, млявість і апатія, підвищення температури тіла, почервоніння слизистих оболонок, слинотеча, при цьому слина дуже в'язка. У котів починають мокріти подушечки лапок, адже саме в подушечках у них знаходяться єдині потові залози. Далі гірше. Блювотиння, понос, судоми та втрата свідомості. Слизові оболонки блідніють, що означає, що судини закрилися та кров не циркулює в організмі нормальним шляхом. Що робити, якщо ви підозрюєте у улюбленця тепловий удар? Найперше, що потрібно зробити, це перемістити тварину в прохолодне місце, яке добре провітрюється. Приміщення, охолоджене кондиціонером, взагалі буде ідеальним варіантом. Далі потрібно знизити температуру тварини. Змочіть кінцівки, спину, живіт, морду, пахви та пах улюбленця водою. Можна на ці місця прикласти змочені водою компреси. Запропонуйте у необмеженій кількості питну воду. Нехай п'є стільки, скільки хоче. Важливо, вода не має бути надто холодною. Якщо ви знаходитесь вдома, то можна помістити тварину у ванну та поливати прохолодною, не холодною, а прохолодною водою з душу. Ну а якщо ви десь на природі і поблизу є річка чи море, опустіться з улюбленцем в воду. У випадку, якщо стан тварини дуже тяжкий, то перерахованих вище заходів буде недостатньо. Терміново везіть тварину до найближчого ветеринара. Як запобігти тепловому удару у тварини? Перше, ніколи не залишайте улюбленця в машині, навіть якщо машина перебуває в тіні. Температура всередині може досягати критичних показників. Всього за півгодини температура в салоні може дійти до плюс 50 градусів Цельсія. Якщо ви відпочиваєте десь на природі, намагайтесь вибирати місце в тіні. В улюбленця завжди має бути доступ до прохолодної питної води. Тому на прогулянку завжди беріть з собою дорожню поїлку. Не давайте собаці сильно навантажуватись під час прогулянок. Час для вигулу краще вибирати рано вранці та після заходу сонця, коли вже не так сильно спекотно на вулиці. Купіть улюбленцю спеціальний охолоджуючий килимок, на якому він зможе лежати в спеку. Але й такі килимки підійдуть не всім. Вихованці з густою довгою шерстю не відчувають прохолоди від такої підстилки. З цього випливає ще одна порада. Підстригайте на літо густу шерсть, але залишайте кілька сантиметрів, щоб не порушувати природній бар'єр шкіри та терморегуляції. Ну або в крайньому разі добре вичисуйте тварині під шерстя. Друзі, сподіваємось, ця інформація була корисна для вас. Ми бажаємо вам гарного і не надто спекотного літа. І нехай ваші улюбленці завжди будуть здорові. Па-па!